Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі, на каналі у Володі. О, також вітаю всіх вельми шановне панство та панянки. Це своє відео, хочу в цьому своєму відео хочу показати вам, як я вирішив зробити прививочну рамочку для переносу наших личинок, для виводу наших маток. Я сильно, як кажуть, тут не заморочувався. І я вам зараз покажу, як що я по Шурику... Я, кажуть, зробив. Я можу також дати розміри сказати, але, друзі, дивіться, я знайшов, щоб багато тут не мудрувати, я знайшов дві старенькі рамочки. І я вам розміри дам, які в мене є, рамочки 300 додановські. Але в когось можуть бути різні розміри, інші розміри, вірніше. Чому? Тому що боковушка може бути, хоча розмір верхньої планки всіх однаковий. Ну, розміри дам нам про всяк випадок. І ще одне хочу сказати, що хто зайшов випадково, чи перший раз зайшов, попав на це відео, в мене є всі відео, як кажуть, що я купував для того, щоб почати вивід маток, що я роблю для того, ну, який інвентар збираю, що я роблю для того, щоб навчитися виводити маток разом з вами. Та ще раз хочу також подякувати всім тим людям, які коментують, які виправляють мої помилки, які підказують, які дзвонять, які пишуть месенджер, коментують мої відео, що от, Володя, краще зробити отак, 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 отак. Дуже велике дякую всім цим людям, які допомагають мені правильно навчитися виводити маток. Та ще було таке запитання, що там, Володя, для продажу все. Шановні, ні. Я маток хочу попробувати виводити для себе, для своїх цілей. Ну, я думаю, що по об'єму тому, що я роблю, воно видно, що це для продажу, там потрібно зовсім інші об'єми. А для себе навчитися так дуже хочу, і я до цього вже йду дуже давно, ніяк не міг налаштуватися, щоб як це його стартануть, уже будемо так казати. І ось я вирішив спробувати. Я вам зараз все поступово покажу. Значить, я ж кажу, хто не може зрозуміти, для чого це відео, значить, в мене є всі поступові частини відео, вивід маток від А до Я, як я буду вчитися виводити матки та що для цього потрібно. Значить, дивимося. Відео наше називається «Прививочна рамочка». От що в мене для цього є. Значить, оператора немає, я буду вам старатися показувати. Ось отаку прививочну рамочку на 20 шприців. Також технологія у мене шприцюва. Я про це вже також казав і показував, як я шприці. Є відео у мене, що я робив, як я робив. Кому цікаво, заходимо на мій канал і кожне відео є. Значить, на 20 наших, будемо так казати, маткомість. Зараз я вам покажу, що було швидше, я не буду нічого збивати, все, я вам покажу, що для цього потрібно і як збити, я думаю, кожен з вас зрозуміє. О, щоб у нас вийшла ось така рамочка. Значить так, зараз я відкладу. Ось для початку, ну в моєму випадку це не українська, а 300-та доданівська рамка. Для початку нам потрібна звичайна доданівська рамка. Я ж кажу, знайшов дві старенькі рамочки, і з них ми будемо робити нашу прививочну рамочку. Значить, є, маємо звичайну рамку. Потім нам потрібно дві нижні планочки. Це нижні планки, які я збиваю наші рамочки. Звичайна нижня планка. Нам потрібно дві такі рамочки. Ну, в моєму випадку 41 сантиметр. Ось, видно? 41 сантиметр в моєму випадку. Дві штучки. Потім нам потрібно 4 отаких ось кусочка реєчки. Також я їх нарізав з цієї самої нижньої планочки. По 10 сантиметрів. 4 штучки по 10 сантиметрів. Та дві штучки також з цієї самої планочки по 2 сантиметра. По 2 сантиметра. Чому? Показую, для чого нам це все потрібно. Значить, спочатку, що я робив? Спочатку від верхнього бруска, ось наш верхній брусок, від верхнього бруска ми прибиваємо ось отакі наші кусочки по 2 сантиметра. З однієї та з іншої сторони.
Ось, щоб отак у нас вийшло. Прибиваємо ці два. Після того, як ми прибили ці два кусочки, ми кладемо нашу рейку. Ось так, кладемо нашу реєчку. Ой, я вибачаюсь, я ж кажу, що трошки незручно, хочу вам це показати. Кладемо нашу реєчку. І на цю реєчку ставимо один брусочок, який ми вирізали по 10 см. Та щільно, отак це все одна до одного притискаємо. Притискаємо та також збиваємо. Збиваю я все пневмостеплером, збиваємо. Потім, як ми це збили, на цей брусочок вже також кладемо нашу наступну рейку. Наступну реєчку. Ось так. І на цю рейку ставимо інший наш брусочок. Та також щільно прижимаємо і збиваємо. Прибиваємо до цієї боковушки. І так з одної та з другої сторони. Значить, ще раз. Звичайна доданівська рамка 300, не українська. Потім дві планочки по 41 см довжини. Нижня планка нашої. Збиваємо рамки, нижня планка. Зараз покажу, ще покажу за оцю. Дві таких, чотири брусочки по 10 см та два брусочки по 2 см. Щоб у нас вийшла ось отака рамочка. Ось брусочок 2 см, 10 см і 10 см. І так з другої сторони. Потім, щоб нам ось стоять наші планочки. Ось так наші шприци стоять. Як я виміряв, де потрібно висверлити отвори для наших шприців. Тому що я робив, чому 10, можна було і більше вперти їх сюди. Але я робив, якщо видно, ось шприци. Ось шприци стають подовж своїх ніжок, будемо так казати. Ось вони стають подовж ніжок. Щоб не розвертати, не відрізати. Ось в мене таким чином вийшло 10 штук. Значить, що я роблю? Як я робив, верніше? Я взяв... Я взяв ось так, вставив планочку. Не видно вам. Може отак буде видніше. Вставив планочку. На планочку пороставляв шприці. Пороставляв, як повинно бути. Та всі помітив центр, де буде стояти наш, як кажуть, тримач мисочки. Ось я помітив, видно, да? Де буде стояти тримач мисочки. І таким чином, я вже знав, де в мене буде центр. Значить, що я потім зробив? Як я помітив центр, я взяв потім та засверлив нашу планочку по тих мітках, що були. Після того, як я засверлив нашу планочку по тих мітках, сверло в мене, в моєму випадку, 10 мм. Я кажу це за того, що я повирізав, в попередньому відео я показував, повирізав ось так тримачі по 10. Ви можете вирізати 8, 9, це в кого як виходить. У мене вийшло 10 мм. Після того, як я ось поробив отвори, ми вставляємо наші тримачі. Ось ми... Йолки-палки. О, це добре сидить. Надо буде трошки цього підрізати, сильно плотно.
Ось отак поставляли ми наші тримачі. І потім ми можемо сміло брати оцю планочку, іти до неї прививатися, сюди поставляти наші мисочки. Ну, в моєму випадку будуть, скоріш за все, воскові. В когось можуть бути це магазинні, китайські чи які пластмасові. Сюди вставляємо мисочки. І після того, як вже у нас з'явилися печатні маточники, ми знаємо, що маточка буде на виході скоро, щоб не били. Ось отак, чому я вам казав. Оці кріпленням повздовж нашої планочки. Ось, раз. І отак у нас стає 10 тримачів. Раз. Раз. Може так буде краще вам видно. Ось так у нас стають наші шприци для виводу наших маточок. Ось. Отака планка у нас виходить. І потім ми не собі спокійно. Вони всі в мене однакові. Ось отака рамочка у нас виходить. Ось така рамка прививочна у нас виходить. Дякую всім за увагу, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, не забуваємо нажимати на дзвіночок та коментувати моє відео. О. З великою повагою до всіх, Володя Куцюбинський. Як завжди, далі буде цікавіше.